Український стенд на ювілейній 30-й збройній виставці у польському Кельці представляють 4 компанії «Укроборонпрому». Зокрема, київське конструкторське бюро «Луч». З собою привезли найцікавіше. Це «Нептун» – протикорабельний ракетний комплекс. Це крилата ракета з активним радіолокаційним самонаведенням. Одна з цих ракет поцілила у флагман Чорноморського флоту Росії – крейсер «Москва». Українські ракетні комплекси – особлива гордість «Укроборонпрому». Деякі пройшли випробування безпосередньо на полі бою з гідним результатом. Ракета з оперативно-тактичного ракетного комплексу «Вільха» дальній 110 кілометрів. Імовірність кругової похибки всього 30 метрів. Ракета базується на комплекті наведення, комбінованій інерціальній системі навігації та GPS. Вона щойно надійшла, але перевірена і дуже добре себе показала під час активної війни з Росією. Серед інших новинок – протитанковий ракетний комплекс «Скіф-М». Уперше демонструється світові модернізована версія «Стугни». Є й інші варті уваги розробки. Загалом експерти зазначають, український військово-промисловий комплекс здатний виробляти всі види необхідного озброєння, окрім бойових літаків та стволів для артилерії. У нас дуже, я би сказав, дуже потужний і покриваючий майже всі напрямки військово-промисловий комплекс. Дуже сильна радіолокаційна школа, конструкторська школа. Україна входить в п'ятірку країн світу, які обладають ракетними технологіями і мають повний цикл, замкнутий цикл виробництва, розробки і виробництва ракет. Наші зброярі справді можуть пишатися власними модифікаціями танків «Булат» та «Оплот», а також лінійкою бронемашин, серед яких «Дозор» та «Козак». Усього за 3 роки розроблено самохідну гаубицю «Богдана». Українські заводи можуть повністю забезпечити наше військо стрілецькою зброєю. Підприємство «Форд», яке випускає від пістолета до снайперської гвинтівки. До речі, навіть російські військові відмічають, що снайперська гвинтівка Збройних сил України б'є на майже на кілометр далі, ніж найліпша російська. Чому ж, попри такі виробничі потужності, українській армії забракло власної зброї для відсічі російським окупантам? З одного боку, годі було уявити розгортання повномасштабних воєнних дій у центрі Європи. З іншого, український оборонний бюджет та держзамовлення хронічно недовиконувалися. Тепер сподіватимемося, жорстокий урок від небратнього народу вивчено. А про славу української зброї вже точно знає весь світ. Війна – це найліпша реклама для озброєння. І ця війна ще додасть нашому озброєнню. Точніше, більше реклами і більше попиту на міжнародному ринку. А це буде обумовлено тим, що ми почнемо зарабатувати валюту, яку можемо витратити на переозброєння чи закупівлю для власних потреб. Нині всі потужності «Укроборонпрому» працюють на забезпечення внутрішніх потреб, тоді як до Великої війни до 70% продукції йшло на експорт. Та у майбутньому, впевнені українські зброярі, замовлень на їхні вироби не бракуватиме. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».